Всім привіт! Хочу знову поділитися своїм замовленням з сайту Милоопт. Ось тут в нас є прайс-лист з переліком всього, що я замовила. Йдемо по замовленню. Замовила я гідролад лаванди. Буду його використовувати для оприскування лиця після вмивання зранку ввечері. Хочу сказати, що цей гідролад мені підійшов. Лице після нього гладеньке, бархатисте, рівне. Дуже мені сподобався. Раніше я брала гідролад лаванди в аптеці, так там був такий запах виражений, хімічний. Ну, я не могла просто ним користуватися, настільки мені лице його не приймало. А дуже боялася, що цей гідролад буде теж такий самий, але ні, гідролад не має вираженого запаху лаванди, досить хороший, мені сподобався, замовляти ми його ще обов'язково, коли він в мене закінчиться. Так, вівсяне молочко, планую на його основі робити крем, антивікову косметику, зокрема для мами я планую, зробила це замовлення. Вівсяне молочко, воно має якийсь такий запах вівса, напевне, не можна і точно сказати, ось така прозора рідина. Чомусь думала, що воно має бути біле, а ні, воно прозоре. Але запах не нав'язчивий, нормальний, терпимий. Масло примули вечірньої. Ось, додатиму в серію догляду за шкірою біля очей. Так, еластин, як я вже говорила, хочу робити вікову косметику для мами. Ось, буду його теж додати. Цю косметику. Масло календули. Це масло теж не має вираженого сильного запаху. Колись в мене було так, запах був дуже сильний. Це ні, легкий запах. Я б не сказала, що приємний, але не нав'язчивий. Жовта рідина. Ось така. Ось, мені потрібно було менше мілілітрів, але меншого дозування не було. Гідролат рози. Гідролат рози вже має більш такий сильний запах, ніж гідролат лаванди. Тут 50 мл, а в лаванді 100. Але, як на мене, це гідролат не тієї рози, яку нам дарують, а гідролат рози чайної, та, яка росте в наших бабусь в садку. Тому що запах от саме мені нагадує такий гідролат. Ну, можливо, це і краще. Виробник Україна і більше відсотків, що він натуральний, тому що гідролат рози справжній, він не може коштувати дешево, а чайна роза швидше за все. Хоча був у мене ефірна олія чайної рози, так це був просто жах, його запах так настільки сильний, нав'язчивий, ну я просто не могла нею користуватись. Так, чага, екстракт чаги. Профілактика старіння теж буду додавати в вікову косметику. Зокрема, буду робити крем. Екстракт алоє вера. Хочу сказати, що цей екстракт має запах саме такого алоє, який ви зріжете і понюхаєте зразу листочок, а не такий, як ми привикли відчувати запах в кремах, отакий відушки, хімічний. Ось рідина прозора. Ні, не прозора, рідина жовта. Вона є світліша, ніж на камеру. Але запах ненав'язчивий, такий, який, від якого не буде боліти голова. Коензим Q10 рідкий. Це жовта рідина. Вона така швидше масляниста. Теж для вікової косметики підходить. Я думаю, надіюся, що підійде мені моїй мамі. Так, масло шипшини, воно зволожуючи, і також в антивікову косметику я його додатиму. Так, фруктові кислоти, я їх замовила, але ще так толком і не знаю, де їх використовуватиму. Запах, от вони мають такий легенький запах чогось фруктового, я навіть не можу пояснити, ледь вловимий. Ось. Так, далі. Колаген. В антивікову косметику додатиму водяниста рідина, фактично майже без запаху, є якийсь легенький аромат. Ось. Маточне молочко, біла рідина.
теж додатиму в косметику. От хочу на літо зробити собі, ось він такий білий. Хочу собі на літо зробити крем легкий, зволожуючий, без жирного ефекту, саме з маточним молочком, гідролатами, вівсяним молочком. Думаю, моїй шкірі, яка літом досить жирна, це підійде і сподобається. Так, секрет улітки, протеїни, порошочок 5 грам, можу сказати, що досить його тут є багато. Будемо пробувати, як він розчиняється, в чому він розчиняється, ще треба почитати на сайті. Виробник Китай, ну це теж в антивікову косметику, як протеїни проти зморшок. Арганове масло. Теж планую його додати в антивікову косметику для догляду шкіри навколо очей. Так, і останнє замовлення – це масло Нім, нерафіноване, дерево Нім. Що я хочу сказати про це масло? Воно просто панацея від висипань, від будь-яких ран. Це я вичитала в інтернеті. І інколи в мене бувають висипання на шкірі, прищики, які би хотілося чимось продезінфікувати і потім нанести якийсь крем, який би присушував їх, і вони би сходили досить швидко. І ось я прочитала, що це масло дуже гарно для висипань до них діє, дуже гарно дезінфікує, ну взагалі, дуже хороше масло. Єдине, що я не врахувала, це його запах. Ну, чесно скажу, він настільки неприємний, це такий чесниковий, важкий запах. Ну, мені, чесно сказати, я була дуже неприємно, неприємна новина для мене, що він такий має запах, тому що планувала робити з нього крем, додавати в крем і наносити на ціле обличчя, але не зможу я це зробити, буду, напевно, точковою, буду якісь висипання, буду пробувати точково наносити, тому що запах дійсно, дійсно дуже сильний. Ось фактично все. Ось все моє замовлення. Хочу сказати, що цей раз замовлення збиралося довше, 2 тижні. Я вважаю, що це досить довго, хотілося б швидше. Але нічого, я не поспішала, я орієнтувалася, що всі попередні мої замовлення збирались тиждень. В коментарях я писатиму, як мої враження від використання цього всього, що я купила. Кому цікаво, читайте. Дякую за увагу.